7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 4 ворожі обстріли зафіксували наші військові минулої доби на Сході. Такі дані операції штабу об'єднаних сил на 18-ту годину. З гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї найманці гатили по Невельському і Гнутовому, а опорний пункт поблизу Лебединського обстріляли з протитанкового ракетного комплексу. Упродовж минулої доби бойовики вели прицільний вогонь на Маріупольському напрямку. Неспокійно було і на позиціях українських військових під Мар'їнкою. Там побував Руслан Смещук. Передові позиції під Мар'їнкою. Тут ворожі укріплення, мов кліном, врубаються в контрольовану територію. Наче своєрідний буфер, обгорілі посадки, які постійно прострілюються. Відстань метрів 250-300. От там вони. Якщо побачити, то там попи кожної ночі намагаються заходити до греблі. Ну ми стоїмо на місці, даємо відсіч. Зараз тут загострення, хоча артилерія чи міномети практично не застосовуються. Дистанція дозволяє використовувати стрілецьку зброю та важкі кулемети. Дуже багато вистрілів проходить. Я недавно замічав позицію снайпера. Передав своїм, якби прикрили цю позицію. Дуже гарно зробили. Ворожі снайпери тут діють досить професійно та безжально. Вони стріляють на ураження прямо в голову. При найменшому рухі противника ми вимушені давати їм адекватну відсіч, щоб не бути самим ураженими. В якийсь момент під час пересування між позиціями лунає ворожий постріл. Доводиться бігти в укриття. Військові, почувши постріл та помітивши рух у посадці, де розташовані позиції бойовиків, не мовчать. Руслан Смещук, Вадим Равун та Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Українського активіста і політв'язня Володимира Балуха етапували до Керченської колонії в окупованому Криму. Про це проєкту «Крим Реалі» розповів заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ахтем Чайгоз. Офіційного підтвердження від російської влади та адвокатів Балуха поки що немає. Перед етапуванням з українським політв'язнем зустрілася його дружина. Про це Наталія Балух розповіла кримській правозахисній групі. За її словами, у Володимира ослаблений імунітет і загострення хронічних хвороб. На час етапування він припинив голодування, яке тривало понад 200 днів. Нагадаю, зараз у Росії та в анексованому Криму утримують 64 українських політв'язня. 27 із них перебувають на території Російської Федерації. У Керчі сьогодні прощаються з жертвами масового вбивства, що сталося 2 дні тому. Жалобна церемонія пройде вулицями міста до центрального кладовища. Нагадаю, напередодні кількість загиблих там зросла до 21 людини. У лікарні померла ще одна дівчина. За версією окупаційної влади Криму, вибух і стрілянину у коледжі влаштував студент 4-го курсу, 18-річний Владислав Росляков, який потім наклав на себе руки. Уряд виділив 100 мільйонів гривень із резервного фонду на подолання наслідків надзвичайної ситуації в Ічні. Про це повідомили у Мінрегіонрозвитку. Там зазначили, що ці гроші можуть бути використані для придбання житла 11 родинам, які найбільше постраждали від вибухів на складах, а також для оплати ремонтних робіт решті потерпілих. Досі 78 людей, серед них 11 дітей, перебувають у медичних закладах району. Піротехнічні підрозділи ДСНС очищують територію, уже обстежено понад 90% будинків. У Мінрегіонрозвитку відзвітували, що системи життєзабезпечення Ічнянського району працюють у штатному режимі. Битва за бурштин. На Рівненщині 2 сотні озброєних копачів атакували поліцейських. Усі були в балаклавах та з палицями. Чи вдалося владнати цей конфлікт, розкажуть мої колеги. 3 розбиті службові автівки – наслідок сутички між копами та бурштинокопачами. Рівненських поліцейських закидали камінням, коли ті наблизилися до Клондайку поблизу села Кухіцька Воля. Це Зарічненський район. Близько 2 сотень чоловіків у балаклавах атакували поліцейських, озброївшись палицями. Одну службову машину перекинули, у 2 інших порозбивали вікна. З правоохоронців ніхто не постраждав. Серед тих невідомих людей, які пошкодили 3 службових автомобіля поліції, нам вдалося встановити ряд осіб, щодо них буде прийматися відповідне процесуальне рішення.
Кількома днями раніше у тому ж Зарічному викрили підпільний цех із сотнею кілограмів бурштину, десятками станків для його обробки та мотопомпами. Усе це добро оцінили у 1,5 мільйона гривень. Масові заворушення на Рівненщині відбуваються постійно. У лютому бійка між копами та нелегальними копачами сталася в урочищі Осова Дубровицького району. Тоді травми отримали 5 правоохоронців. А це вже середина червня. 1,5 сотні людей у балаклавах протистояли поліції на Сарненщині. Вони теж кидали каміння та били копів палицями. Поліція заявила про 8 поранених співробітників. Після цих заворушень правоохоронці вирішили посилити заходи безпеки на полісі. Щоб в подальшому не допускати фактів незаконного видобутку бурштину, буде виставлений додатковий пост безпеки. Аби подібні ситуації не повторювалися, допомагати поліції обіцяють і місцеві жителі. Та чи так воно й буде – питання, адже більшість живуть саме за рахунок нелегального видобутку бурштину. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. США скасували заборону на польоти американських авіакомпаній до 3 українських міст над деякими районами Чорного моря. Зокрема, авіаперевізникам дозволили виконувати цивільні рейси в аеропорти Харкова, Дніпра і Запоріжжя. Нагадаю, заборону на польоти над Кримом та зонами бойових дій на Донбасі американці запровадили у квітні 2014 року, а після катастрофи малайзійського Боїнга MH17 в небі над Донецькою областю заборонену зону розширили. Польща вирішила употужнити військовий контингент на кордоні з Росією. Зокрема, Міністерство національної оборони країни відновлює полк у місті Сувалки. Про це повідомив очільник польського військового відомства Маріуш Блащак. Так званий Сувалкський коридор – це умовна назва смуги завдовжки близько 100 кілометрів між Калінінградом і Білоруссю, що пролягає вздовж кордону Польщі та Литви. Потенційне захоплення Росією цього коридору фактично відріже країни Балтії, Естонію, Латвію, Литву від інших членів НАТО. Референдум про подвійне громадянство проведуть у Литві у травні наступного року, одночасно з президентськими виборами. Відповідне рішення ухвалив напередодні парламент країни. Якщо литовці підтримують такі зміни до Конституції, зможуть мати паспорти ще однієї держави з переліку тих, які відповідають критеріям європейської і трансатлантичної інтеграції. Ці критерії наразі не прописали. Рішення парламенту ще перевірить на відповідність до основного закону Конституційний суд Литви. Нині подвійне громадянство у всій країні заборонено. Тисячі пенсіонерів протестували у Франції проти реформ президента Еммануеля Макрона. Люди невдоволені збільшенням податку на соціальне страхування, яким обкладатимуть виплати бюджетникам, а також замалим підвищенням пенсій, передбаченим бюджетом на наступний рік. 3/4 французьких пенсіонерів підтримали Макрона на президентських виборах торік. Утім, нині здебільшого невдоволені його політикою, а рейтинг голови держави знизився майже вдвічі. Хоча у нас і без того мізерні пенсії, уряд Макрона ще й здирає з нас соціальний податок. І це при тому, що статки багатіїв податками ніхто не обкладає. Платять за все лише робітники. Ось що розлютило людей. Неочікувана весна на півроку раніше. У Японії розцвіли сакури. Місцеві жителі кажуть, такого не бачили півстоліття. Причина аномалії – два потужні тайфуни, що пронеслися країною у вересні. Фахівці пояснили, через сильні вітри на деревах майже не залишилося листя. А в них утворюється речовина, яка пригнічує розвиток і зростання рослини в зимовий період. Тож без листя дерева просто не можуть заснути. До того ж, погода стоїть досить тепла. Температура не опускалася нижче 20 градусів. Ну і поки що це все. Свіжа порція новин буде готова о 8 годині. Тоді і побачимося. До зустрічі.